Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Судячи з інформації, що надходить, найвідоміших кремлівських пропагандистів охопили панічні настрої у зв'язку з можливими замахами. Розжурналісти повідомили нові подробиці відпочинку розпропагандистської головної редакторки Раша Today Симонян, яка напередодні з'явилася на пляжі під Сочі в оточенні шести охоронців. Саме стільки охоронців супроводжували її на одному з пляжів Адлера у липні. Фотографію Симонян на пляжі Публікувала журналістка медіазони Алла Константінова. Журналістка розповіла агентству, що фотографію зробили її друзі, які відпочивали на тому ж пляжі. Крила Балтики. Пропагандистка з'явилася у тій частині пляжу, де люди відпочивали зі своїми наметами. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Разом з Симонян були четверо чоловіків та дві жінки. Розповіли друзі Костянтинової. Жінки після появи на пляжі пройшлися, трохи озирнулися. Після чого надули для пропагандистки великий матрац. Симонян сіла на матрац, чоловіки стали поруч, а жінки уважно оглядали оточуючих, розповіли друзі співробітниці медіазони. Матрас, до речі, максимально кежуал, кому цікаво, додала журналістка. Після вторгнення в Україну на території Росії відбулося щонайменше три замахи та пропагандистів війни. Улітку минулого року, внаслідок вибуху автомобіля, було вбито Дар'ю Дугіну. Навесні цього року в Петербурзі, внаслідок вибуху у кафе було вбито війську Кора Твладлена Татарського, а в Нижегородській області став Замах на письменника Захара Прилепіна. ФСБ також повідомляла про зірвані замахи на пропагандистів Соловйова, Кісільова, Скабієвою, Попова, Киосяна, а також власника царгорода Костянтина Малофієва. У середині липня ФСБ оголосила про запобігання замаху на Симонян та Собчак. За версією служби замах готували неонацисти. Медіазону з посиланням на очевидців писала, що затриманих, зважаючи на все, катували. Сама Симонян уже у серпні 22-го писала, що тепер завжди. Ходить з охороною на цьому, у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.